Випав їм жребій Андронікові стати єпископом Паннонії. Із життя узнаємо, що Андронік був настільки активний, що із своєї єпархії йшов дуже далеко, можливо, і в район нашої Тиси. Христу надобно було прийти в цей мір і пострадати за нас. Його не просто наказали як злочинця безпомочного, він сам себе дав розп'яти за гріхи міра. І він є той самий Месія, котрий обіцяний пророками. Нині церква святкує пам'ять святого Андроніка і святої Юнії. Вони були родичі по плоті апостола Павла, і скорше, чим він, повірували в Христа Ісуса, а пізніше він напише в своєму посланні, що «Вітайте моїх родичів по плоті Андроніка і Юнію, і всіх моїх других родичів во Христі, котрі трудяться на ниві Христовій». І так підтвердив, що ці двоє святих скорше почали служити Господу, і випав їм жребій Андронікові стати єпископом Паннонії. В той час в древності до X віка то були землі слав'янські, наші землі. Мадяри прийдуть сюди аж у 9 або в кінці 9 віка. І на цих землях уже в перші віка проповідувалося Слово Божє. Із життя узнаємо, що Андронік був настільки активний, що із своєї єпархії йшов дуже далеко, можливо, і в район нашої Тиси, щоб проповідувати труди тих святих, могли дойти до наших земель, хоча то не могли бути масове крещення, але віддільні люди, сім'ї, двори могли уже стати християнськими. Нині вспоминається апостол Павел, котрий прийшов у Фесалоніку і зайшов у синагогу, і там проповідував Слово Божє і про Христа. І сказав так: Христу надобно було прийти в цей мір і пострадати за нас. Його не просто наказали як злочинця безпомочного, він сам себе дав розп'яти за гріхи міра. І він є той самий Месія, котрий обіцяний пророками. Частина прийняли християнство, а частина підняли бурю, нараз знайшли доносчиків, клеветників, различних фантазерів, і нараз придумали, що апостол Павел і його спутник Сила у домі Іасона, якогось чоловіка, котрий їх прийняв, а не возмутителі, треба їх бити, карати. Цілий шум підняли. Удивительно, що до сих пір, коли хочуть когось обезславити, то спеціально злі люди держать собі доносчиків, клеветників або лжесвідків на суді. Кілько є того, коли суддя знає, що свідки – то клеветники, но робить вид, що він такий суддя розумний, такий чесний, а він уєдно із заказчиками злочинець, тому що вмісто суддейства перетворився в палача. І так було з древності. Народ нараз чувствував, де є суд, а де є подстава. Но що указує, що проповідь про Христа навіть серед іудеїв не прийнялася. Частина людей супротивлялася. А потім, після звісного случая, Павел так і сказав іудеям: ви перші мали бути християни, а стали перші противники. І за цього наша проповідь тепер іде до язичників, до других народів, котрі і будуть добрими християнами.
Серед тих людей, котрі колись потім приймуть Христа, стали і наші предки, жителі Подкарпаття, древньої Панонії, теперішня часть Мадярщини і Карпатської Руси. Євангеліє указує нам, що віра в Бога – то велике і сложне чувство. Віра в Бога не результат наукових досліджень. Віра в Бога – ніщо сложніше. Внутрі в чоловіка є його внутрішнє «я», котре приймає рішення, понудить себе подивитися на небо і глядати Бога, або опустить очі в свою землю і буде ритися все життя у глині, в калу, збирати землі, збирати гроші, папірці, збирати зовнішнє багатство, так і ніколи не мають часу підняти очі до неба. Коли Господь вознісся на небо, а вознесення буде через пару днів, то облако закрило Ісуса, а ангели, котрі явилися, сказали: «Сини ізраїльські, що ви никаєте? Дивіться на небо, звідки прийде Ісус знову, но вже не проповідувати, а судити мир». Ми теж просимо Господа: Боже, як і наші предки, ми прийняли віру во Христа Ісуса, і іменно як в Євангелії чуємо, що і нині, коли увиділи книжники і фарисеї велику проповідь Ісуса, що як за ним пішли народи, то порівнювали і сказали, що будемо робити, і придумали міф, вираз, котрий правдоподобний, но реально лживий. От вони подумали: ну от пішли люди за Христом, що буде? Реально ніч не буде, бо християни стали законопослушні, добрі воїни, придані інтересам держави, но церкви у першу чергу, і проблем із християнами ніколи не було. Но книжники і фарисеї, ці фантазіори придумали: якщо ми ніч робити не будемо, а буде много людей християн, то прийдуть римляни і поб'ють нас. Та ліпше нам всього єдного вбити, Ісуса, чим би народ цілий пострадав. Уви, мишлення їх було ложне, тому що вони убили праведника, а потім зовсім скоро, через якісь десятки років, римляни обступлять Єрусалим, і вище мільйона жителів його умруть із голода. Ведь прийшов той час, а ви думали, що народ спасуть, якщо вб'ють, а вийшло зовсім наоборот. Іменно такі постулати, як сьогодні наративи, тобто придумані хитро правдиві слова, правдиві вирази, несущі в собі лож і обман, і нині, так ще додали слово такої фейки, котрими безбожники маніпулюють, мичуть. От якщо буде так, то буде інакше, та ліпше всіх побити, ліпше православних канонічної церкви заборонити, та тоді швидко буде добре. А то через те, що вони канонічної церкви, всі проблеми. От вам і 2000 років пройшло, а книжники і фарисеї, і людей, котрі духом похожі на них, і нині тим займаються. Но наша душа подивиться на подвиг апостола Андроніка, котрий на наших землях древніх слав'янських проповідував уже в першому віці. Можемо собі представити, що через 700-800 років прийдуть на наші землі Кирил і Мефодій, но вже до них там многі люди, в тому числі Ростислав, прийме крещення від православних проповідників візантійських, і, будучи вже православний, потім сам захоче, щоб і його народ став православним, християнським. Бо всякий правитель Божий переживає за свій народ, а тому і
Таким став Ростислав, котрий зробив чудесне діло, пригласивши Константина Кирила, будучому, і Мефодія. І вони совершили діло великое, бо то, що центр Європи слав'янський, а ми тут корінні жителі, котрі себе пам'ятають вище 1000 років уже як письменний народ, котрі читають, пишуть по тому древньому язикові. Ми нині благодарні Богу, що провели ми удачно праздник святих Кирила і Мефодія, а вчорашній день, престольний праздник в Ужгороді, собор Карпаторуських святих. Ми нині кажемо: Господи, який Ти благий, що благодаря Євангелію, в котрих поминаються святі, які на наших землях проповідували в першому віці, ми тут діти Божі, їхні родичі апостола Павла, як і Андронік, і Юнія. Ну, а у вічності віримо, що разом із ними, із такими святими, зможемо наслідувати вожделенне, бажане Царство Божие. Амінь.